Тільки цієї суботи через небезпечні для життя учасників номери. Многі постановки ділились в екстрено сжатом режимі. Четвертий півфінал стане найекстремальнішим за весь сезон. Я дуже сподіваюся, що всі служби зроблять максимум можливе, щоб цей ефір состоявся. Аби о 19-й ти побачив нові виступи шоу барабанщиків «Стрес». Шаленого фокусника Андрія, пенсіонера-рекордсмена Олександра та ризикових воркаутерів Strong Lifestyle. Це буде битва титанів. Голосуй, аби побачити фаворита у великому фіналі. Україна має талант. Прямий ефір.